Підвищений контроль якості. Уряд України втричі розширив перелік заборонених інгредієнтів в косметиці та заборонив тестувати продукцію на тваринах. Як тільки норегламент набуде чинності, припиниться продаж косметики, що містить радіоактивні речовини і небезпечні барвники. Хто ж перевірятиме вміст продукції, чи є для цього відповідне обладнання? Дивіться далі. Перед тим, як косметика потрапляє на полиці магазинів, її, звісно ж, перевіряють відповідні організації. Вони надають санітарні висновки. Такі документи, запевняють експерти, найнижчий критерій безпеки, що був актуальним ще за радянських часів. На вміст канцерогенів, радіоактивних речовин та барвників косметику в Україні не перевіряють. А ці складові можуть викликати алергічні реакції, хронічні захворювання та навіть онкологію. Вони накопичуються в організмі людини і можуть потім впливати там на різні так звані органи-мішені. В залежності від того, там, що у вас де слабіше, да, то есть, там воно і буде проявлятися. Новий технічний регламент, що був прийнятий Кабміном, зобов'язує перевіряти продукцію на небезпечні речовини. Робитимуть це у спеціальних лабораторіях. Ми завітали в одну з них. Раніше роботи тут велись вручну. Та тепер працівники демонструють нам сучасне обладнання і запевняють, до нових правил перевірки готові. В первую очередь там идут химические вещества, которые хотят проверять, которые входят в составы. Там идет большой перечень этого химического состава. И, в принципе, практически все. Будем устанавливать методики и будем делать на наших современных приборах. Да. Ці сучасні прилади були придбані за підтримки Євросоюзу. Вони здатні швидко виявити заборонені речовини. Консерванти, барвники – це є безпечність. Що б там не було, є нормативи, є заборонені, є допустимі рівні. І це все можна перевірити на даному приладі. Перевірка продукції має розпочатись вже влітку цього року і буде обов'язковою для усіх виробників. Новий регламент також забороняє тестувати косметику на тваринах. Для України це актуально, адже в інститутах Харкова та Львова подібні випробування досі проводять. Справді, найбільш популярний метод тестування парфумерії і косметики на тваринах – це визначення летальної дози. Тобто тварина закривається в якомусь обмеженому просторі і туди напускається там певний парфум. І, власне, до тих пір, поки тварина не помирає. Активісти стверджують, альтернатива цим знущанням є. За кордоном компанії тестують косметику у пробірці. А от деякі фахівці впевнені, повністю відмовитись від таких методів випробування нереально. Можливо, лише зменшити їх кількість. Для того, щоб зрозуміти, які ризики, які впливи пов'язані з здоров'ям, то і випробовувати це потрібно на якомусь здоров'ї. Але за рахунок того, що запровадження системи управління хімічними речовинами і доступ до бази даних про хімічні речовини, це дозволяє уникнути додаткових тестувань на тварини. Допоки регламент вступить в силу, перевіряти косметику можуть і самі люди, впевнені експерти. Потрібно лише уважніше придивлятись до того, що купуєте. Склад в цій справі не допоможе, адже туди не вписують усіх компонентів. Саме гліцерин, да? Тобто він може бути отриманий з нафтопродуктів або з олії рослинного походження. На пакуванні буде написано гліцерин. Маркування – ось що варто шукати. Якщо побачили такі знаки, будьте впевнені, тримайте у руках безпечну продукцію. Тетяна Остролуцька, Олег Стойчик, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».